Костянтин показує свій будинок. Каже, ще 5 місяців тому, після прильоту російської ракети, його важко було б впізнати. Після того, як волонтери Добробату допомогли чоловіку розібрати завали, вирішив також приєднатися до організації. Вчора були в Первомайському, позавчора в 7-й школі ставили вікна. Ось так, потрохи допомагаємо там. Водночас колеги по волонтерському руху вирішили й надалі допомагати з відновленням будинку члену своєї команди. Сьогодні вже вирішальний етап нашого відновлення капітального. Зараз будемо кидати шифер. Сам трохи щось робив тут, вичищав, мазав тут штукатури. Сподіваюся, скоро вже через пару місяців можна буде тут жити. Серед 5 помічників – Євгеній. Завжди хочеться віддати чоловіку душу, допомогти всім, чим можеш. Допомагаю, буквально я пару днів, але так, коли я сюди приїхав, це було, по-моєму, 5 або 6 марта. Якраз ми познайомились, пообщались, що, чого, як треба. Куратор миколаївської команди Добробату Юрій Осіпов каже, через соцмережі зібрали для Костянтина 3 тисячі гривень. Цього було недостатньо. Відтак долучилися партнери волонтерської організації. Партнери допомогли нам придбати матеріали. І ми відновили зараз до хлопців покрівлю, відновили стінки. Вікна на розбор завалів пішов десь тиждень, потім почали відновлювати будівлю і зайняло в нас десь повних таких 4 дні. Відтепер Костянтину залишається зробити косметичний ремонт всередині, але вже не доведеться хвилюватися, що ніде жити, каже Юрій Осіпов. Назарій Рубаняк, Євген Мінаков, Суспільне новини, Миколаїв.